важливість прийняття закону про дипломатичну службу не менш важлива, ніж побудова оборонної стратегії, затвердження стратегічно-оборонного бюлетеня і формування армії. Бо це теж наша армія, але вже на іншому фронті, на фронті зовнішньої політики, який дозволяє тримати і мобілізацію Союзу, коаліції країн на підтримку України, і продовження санкцій, і руху реформування нашої країни, руху нашої країни.